Коли вже не до жартів? Про які зміни в суспільстві може йтися після першого туру виборів? Що зумовило такий результат для номера 1 і чи під силу номеру 2 наздогнати лідера? Ціна голосу. Скільки кандидати витратили на виборчу кампанію? Хто викидав мільярди на вітер і чиї голоси були золотими? Полювання на неповнолітніх. Чому почастішали випадки викрадення дітей? І чи все необхідне робить держава для їх розшуку і захисту? Звіт перед богами та 11 ритуалів. Як імператор Японії іде на пенсію і що пообіцяв країні його наступник? Доброго вечора, я Олексій Ліхман, це «Подробиці тижня». Ну, що сказати, таких виборів у нас ще не було. Цього тижня навіть Центр виборчком з остаточними результатами голосування не зміг привернути стільки уваги суспільства, скільки відеоролики кандидатів зі зверненнями один до одного. А потім у хід пішли ще й аналізи. Хто б міг подумати ще кілька тижнів тому, що замість політичних дискусій в Україні буде суцільне обговорення баночок. А до другого туру залишається ще 2 тижні, і Бог його знає, що буде далі. Почнемо з дня сьогоднішнього. Хто з кандидатів здав аналізи ефектніше? Ну, подивіться. 4-й місяць виборчої кампанії, день 86-й, етап аналізи. Медично-політичне шоу із десятками телекамер і мільйонами глядачів. Першим здавати кров вирушив Володимир Зеленський. Він приїхав у приватну клініку «Євролаб». За 20 хвилин 8-ма. У супроводі журналістів заходить до лабораторії. О, 40 у нам вели, да, зранку? Вибачте, будь ласка. А тим часом на Олімпійському з 6-ї ранку чергують журналісти. Чекають на Петра Порошенка. Той прибуває в медпункт НСК із запізненням о 9:30. Вітається з лікарями і йде в лабораторію. Головне дійство транслюють на всю країну, хоча в лабораторії журналістів не пускають. Як здає аналізи Порошенко, транслювали на моніторі. Аналогічну процедуру його опонента потім штаб поширив у мережі. Володимир Зеленський здав лише кров. Петро Порошенко – кров, волосся та нігті. З приводу аналізів, да, які ви маєте знати, Владислав вам пояснює. Не встиг Владислав усе пояснити і взяти аналізи Володимира, як опинився в центрі скандалу. Виявилося, що це Владислав Кірякулов, професійний медик, а водночас учасник відомого телешоу та актор Амат. До того ж, Зеленського звинуватили в тому, що клініку він спеціально обрав ту, яка належить його товаришу, бізнесмену Пальчевському. Ні, я просто його знаю. Я знаю Борис і знаю пана Пальчевського. Не просто взяли кров, а тут є лабораторія. Аналізи у Петра Порошенка теж брали приватні лабораторії. Державна наркологічна лікарня, Борис та Медиком. Результати розгорнутого аналізу пообіцяли оприлюднити ввечері. Що показав експрес-тест, повідомили одразу. Жодної психоактивної речовини знайдено не було. Здавши кров, Порошенко та Зеленський виходять до журналістів. Зеленський обіцяє результати за 3 дні. В спічах обох завуальовані шпильки. Я сьогодні на стадіоні, я так розумію, Володимира Олександровича не було, я прийшов, тебе нема. Здав кров, все, що нам було, всі крові з мене викачили, ну, слава Богу, во мені її много, кров молода. Отже, медичний спаринг минув, та боксер Володимир Кличко запропонував піти з аналізами далі у Всесвітню антидопінгову агенцію ВАДА. Мовляв, для ще більшої достовірності. Загалом ця тема вже стала народним анекдотом. І водночас аналізи медійно відволікли увагу від політичного порядку денного. Чи буде більше конкретики на дебатах? Та й чи будуть вони взагалі поки питання? До сьогодні ми не отримали жодного офіційного звернення щодо проведення дебатів на НСК Олімпійській. Ні від Центральної виборчої комісії, ні від Суспільного телебачення, як організаторів дебатів по законодавству, запитів не надходило. Богдан Вербицький, Даніїл Снісар. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Але не аналізами єдиними. Що ще яскравого на цих виборах змогли придумати кандидати? Технологічні підсумки передвиборчої кампанії підбиваємо, як колега Олена Зоріна. Політичний серіал тепер не по телевізору, а в реальному житті. Кандидат-актор проти кандидата-президента. Ведуть дуель. Зброя – відеоролики. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України.
Даю вам 24 години. Думай, де. Я радий, що ви хоч якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Стадіон так стадіон. Ролик за роликом виходять швидше, ніж нові серії будь-якої мильної опери. Суперники не здаються. Для уникнення підкупу, провокації, адміністративного тиску ми пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко. Не шукайте причин. І не ставте умов. І ніким не прикривайтеся, це некрасиво. Будьте мужиком, приходьте на дебати. Українці стежать за всім із великою цікавістю і підхоплюють фото приколами. Народна творчість фонтанує, як ніколи. Це буде боксерський поєдинок в абсолютно різних вагових категоріях. І це може дати там мінус 5, мінус 7, а то мінус 10 зеленському кандидату. Ну, як можна виграти у професіонального КВНщика дебати в прямому ефірі? Зустрінуться чи ні, як боксери або ж як шоумени? На стадіоні чи в студії? І по чиєму рейтингу це вдарить більше? Питання тільки в тому, чи ми матимемо дійсно дебати, чи ми матимемо... виступи на окремих майданчиках. Закон є закон. І дебати, які не організовуються суспільним мовником, які не оплачуються з бюджетних коштів, є ток-шоу політичним. Головне завдання – завоювати симпатії виборців, які голосували за інших, а в ідеалі ще й переконати електорат суперника. 30 на 15 рахунок поки не на користь чинного президента. Ця президентська кампанія епатувала і проголомшувала рекордну кількість кандидатів – 39. І більшість із них не набрали навіть 1% голосів. Традиційні обіцянки, інноваційні політтехнології і, зрештою, несподівані суперники у другому турі. Головним претендентом на крісло глави держави буде точно не до жартів. Війна компроматів, море критики, а можливо і нечесна гра у день голосування. Аби завоювати симпатії, кандидати смітили грішми і водночас примудрялися заробляти на своїй же рекламі. Вмовляли людей чи не особисто. Нова для України технологія – так звана сітка. Штаб Порошенка вперше побудував кампанію «Від дверей до дверей» за американською моделлю, коли сотні тисяч агітаторів, кожен ходив до 10-15 виборців, і під час виборів зробив з ними від 7 до 12 контактів. Це перша кампанія, де виборці платили кандидатам, кандидатові Володимиру Зеленському, за те, щоб бути приховано, але все ж таки загітованими. Виборці платили за квитки, приходячи на великі концерти, подекуди, які збирались на стадіонах. Намети і друковані агітки – це вже минуле, кажуть політологи. Ставка на новітні технології і гра на контрастах. Це явно стало відчутно в день голосування. Стримана і ділова атмосфера в одному зі штабів. Дякую, дуже дякую. І суцільні розваги в штабі іншого кандидата. У нас яка картинка? День виборів – це якийсь готель, все серйозно, якісь там килими. У нас така динамічна історія, можна відпочити, можна попрацювати. У першому турі Зеленський, граючи, перемагав. Політики і експерти кажуть, це світовий тренд. Вони пішли в діджитал, вони пішли дуже потужно в Ютуб, Фейсбук, Інстаграм. Вони просували себе саме через інформаційні мережі. Це феномен Трампа. Інстаграм, або Ютуб, або «Слуга народу» – це інструмент. А в основі всього лежить пряма комунікація з избирателем, без посередника. Потреба в нових обличчях не з політики. Ось справжній секрет успіху. Таке вже було, приміром, у Грузії, Ліберії і навіть Франції. Коли шукали такого кандидата українського Макрона, то розглядали насправді двох кандидатів – Вакарчука і Зеленського. І от образ Голобородька – це якраз образ ідеального кандидата в президенти, ідеального президента в уявленнях українських виборців. Вони голосували не за Зеленського, вони голосували за Голобородька, а інші голосували не за Зеленського, а проти Порошенка. Сучасний проти всіх або ж кіношний «Слуга народу» в реальному житті не їздить на велосипеді. Намагається уникати спілкування з журналістами. І досі не розповів про свою команду. Років 15 Зеленський приміряв на себе ролі президентів. Здрасте. Грав. Та чи не переграє самого себе зараз?
голосування було протестне. Якщо, наприклад, так трапиться, що він стане президентом, ті проблеми, проти яких голосував його електорат, вони нікуди не дінуться. Просто наступний час Зеленський, прізвище людини з прізвищем Зеленський, буде уособлювати ці проблеми. Найскладніше для кандидатів ще попереду, кажуть експерти. Та якщо Зеленському фактично можна продовжувати грати, штабу суперника Порошенка радять переглянути і тактику, і стратегію. Для того, щоб мати шанси перемогти, насправді, варто змінювати абсолютно психологію кампанії. Основне завдання цієї кампанії полягає в тому, що робити те саме, що робить Зеленський. От він міг би зробити якісь нові кадрові призначення, призначити якісь популярні нові обличчя на якісь посади, на які він може швидко призначити. А від Зеленського ж очікують, що він покаже команду, тому що виборці насторожено ставляться до кандидата без досвіду. Чи дослухаються до порад суперники, або ж вигадають щось нове, найцікавіше, як у серіалі «Попереду». Українці можуть запасатися попкорном. Далі буде. Олена Зоріна, Сергій Килинник, Вадим Ревун та Марія Ільїна. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І ще одна новина. Юлія Тимошенко не буде модератором дебатів між Володимиром Зеленським та Петром Порошенком. Про це заявив Дмитро Разумков, політконсультант штабу Зеленського. Ну, а тепер доречно нагадати, які ж реальні підсумки голосування після обробки 100% даних з виборчих дільниць. Перше місце – Володимир Зеленський. У нього 30,24% голосів. Загалом це майже 6 мільйонів виборців. Другий – Петро Порошенко. Майже 16%. Це 3 мільйони голосів. Третьою стала Юлія Тимошенко. Майже 13,5%. Тобто за неї 2,5 мільйони українців. Четвертий – Юрій Бойко. Майже 12%. 2 мільйони 200 тисяч голосів відповідно. І п'ятий – зі значним відставанням Анатолій Гриценко. У нього майже 7% та 1 300 000 симпатиків. Сьогодні ось такий післявиборчий тиждень, а також підсумки голосування прокоментував один із лідерів першого туру Юрій Бойко. Ось що він сказав. Вибори були грязні. Це і банальна роздача грошей зі сторони діючого президента, і давлення безпрецедентне на бюджетників з тим, щоб вони проголосували за сьогоднішню президента. Это попытка перекладывания протоколов, вбросы все массовые, то, что мы, говоря бытовым языком, отловили в ночь выборов. И то, что дописали, скажем так, действующему президенту, это однозначно понятно уже всем. Но я доволен своим результатом. Я считаю, что люди меня поддержали, люди поддержали стремление к миру. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить всех наших граждан, всех украинцев, которые отдали за меня голоса. Я постараюсь оправдать их доверие. Я не допущу, чтобы их надежды остались нереализованными. Я выступаю за мир. Я выступаю за новую стабильную страну, за борьбу с бедностью, за все вещи, которые ценны для людей, отдавших за меня голоса и поддержавших меня на выборах. Хочу сказать, что очень много людей, сделав такой выбор, показали на самом деле отношение к власти. И несмотря на все фальсификации, скупки и так далее, действующий президент получил только чуть больше 15%. Это критически низкий уровень доверия к власти, который продемонстрировали люди. Но на самом деле это закономерный итог вот такого пятилетнего правления, которое привело 9 из 10 украинцев к нищете. Что касается приближающихся дебатов в виде дебатов на стадионе, то сегодня, наверное, наиболее красноречивым был показатель сдачи анализов, когда сдали анализ крови, и вся страна в открытом эфире, вся страна ожидала, что все остальные анализы тоже будут сдаваться в открытом эфире. И это, конечно, абсолютно не красит нашу страну в международном мире. Это испортит имидж нашей страны. И такого делать нельзя. Ще одне цікаве питання. Скільки ж голоси на цих виборах коштували? Кандидати ж проводили неоднакові кампанії. Хтось клав більше, хтось менше. Але вражає те, що навіть великі гроші на виборах вже не є гарантією вагомого результату. Чому? Розбиралася Інна Томіна.
Мільярди на організацію, мільйони на агітацію. Цьогорічні президентські вибори мають шанси стати найдорожчими за всю історію. Можемо говорити про 3-4 мільярди гривень реальних витрат. Офіційне обрання глави держави обійдеться держбюджету понад 2,5 мільярди гривень. І це казенний рекорд, та при цьому лише верхівка грошового айсберга. Бо ж самі політики щедро встиляли гривнями та доларами шлях до президентства. Скільки ж коштували кандидатам президентські амбіції? Надзвичайно великі цифри. З огляду на один голос ми побачили у кандидатів, які вели дуже пасивну виборчу кампанію. Скажімо, рекордсменом є пан Насіров, який був малоактивний, тобто ми бачили дуже мало реклами, фактично не було зустрічей з виборцями, але разом з тим він отримував фактично провальний результат. А відтак, кожен голос за Насірова був золотим. Коштував майже 1000 гривень. Калькуляція проста. На кампанію він витратив 2,5 мільйони гривень на кандидатський внесок. За нього проголосували лише 2507 людей. На другому місці Сергій Каплін. Витрачено понад 12 мільйонів, отримано 14 тисяч голосів. Вартість голосу – 849 гривень. Фаворитам перегонів народна любов коштувала дешевше. Володимиру Зеленському – 16 гривень голос, Петру Порошенку – майже 150, Юлії Тимошенко та Анатолію Гриценку – вдвічі дешевше. Мало витратив і Юрій Бойко – лише 23 гривні за голос. Олександр Вілкул – усемеро дорожче. А от найдешевше агіткампанія обійшлася Ігорю Смішку – 4 гривні за прихильника. У пана Смішка дуже невеликі кошти були витрачені на агітацію. Але в той самий час ми розуміємо, що великий ефект мала його активна участь і присутність на ефірах центральних телеканалів. Саме політична реклама – це основна стаття витрат кандидатів. Скільки грошей пішло на телерекламу? На телебаченні, в залежності від каналів, вартість однієї секунди ефірного часу в праймі може коштувати до 6,5 тисяч гривень. У Тимошенко аж 70% її всього виборчого фонду, це 70% від 164 мільйонів гривень, пішло на телебачення. О, в Гриценка 50-60, і в принципі це середня позначка. Є просто такі екстремальніші випадки, коли там, здається, у Вілкула там може там під 80-85% грошей пішло на телерекламу. Загалом на політичну телеагітацію усі кандидати заплатили понад 600 мільйонів гривень. Лідируючі позиції по рекламі займає Володимир Зеленський. Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, пан Бойко, там є статті витрат, пов'язані із безпосередніми зустрічами з виборцями, тобто оренда приміщень, інші витрати. А скільки мільйонів з'їла робота агітаторів, спостерігачів, членів комісії, друкування листівок та реклами в соцмережах, точно і не підрахуєш, бо за все це переважно платили не з виборчого фонду. От, наприклад, в кінці кампанії з'явилося дуже багато бігбордів, умовно невідомого походження, немаркованих, там «Думай», «Змінюй», в стилістиці Зеленського. Це все немаркована агітаційна продукція, яка була розміщена на тих же ж площинах, де ще вчора висіла реклама офіційна тих же ж кандидатів. А попереду у двох кандидатів ще немало витрат, бо ж боротьба за президентське крісло на піку. Очевидно, знову ж таки, із 10 квітня нас чекає масована атака рекламних кампаній двох кандидатів. Переважно це буде телевізійна реклама, це буде бордова реклама. І часу на те, щоб зустрічатися з виборцями, пояснювати свою програму, стратегію, буде дуже мало. За оцінками окремих експертів, середня вартість для кожного з кандидатів може виявитися від 50 до 100 мільйонів доларів. Тобто це буде приблизно ті кошти, які вони витратять за надзвичайно швидкі, але дуже динамічні і насичені три тижні між першим та другим турами. Інна Томіна, Євген Камінський, подробиці тижня, телеканал Інтер. Отже, попереду другий тур. Кандидати, які в нього не вийшли, в очікуванні. Вони поки не підтримали жодного з лідерів. А от в людей справжній виборчий психоз. Емоції б'ють через край. У соцмережах баталії. Друзі сваряться. Навіть родини розпадаються. Та зрештою, все, що відбувається зараз в Україні, цілком закономірно. Це свого часу і американці пройшли, коли обирали між Трампом і Гіларі, і британці, коли проводили референдум щодо Брекзиту. Як зараз українцям не потонути в хвилях негативу? І чому порятунком від агресії можуть стати фотожаби? Любов Кукла розповість. Світову прем'єру останнього сезону «Гри престолів» можна сміливо відмінити, поки в Україні вибори.
Поки українські політичні еліти змагаються за трон, українці влаштовують батли в сім'ї, на роботі, в транспорті і ось тут, у соцмережах. Фейсбук є джерелом, звідки люди черпають політично значиму інформацію. А ще завзято агітують та жартують. Народним анекдотам уже й КВК та Ліга сміху позаздрять, а ще всі щедро кидаються словесним брудом. Це завжди неадекватна реакція. Ще до виборів українці розділилися на два табори. А після першого туру почалася заруба. В коментарях гинули тисячами, у виразах не стримувався ніхто. Рівень агресії виходив за межі. Найемоційніший приміром журналіст Айдер Муждабаєв. Братися за зброю та стріляти в тих, хто голосував за Зеленського, закликав. Щоправда, потім пост видалив і вибачився. Прихильники Зеленського теж не пасли задніх в інтернет-війні. Щоправда, вони відкрили фронт одразу на кількох віртуальних майданчиках, а не лише у Фейсбуці. Я теж написала пост у Фейсбуці. Спитала, чи були конфлікти у моїх друзів щодо виборів. Виявилося, більшість живе в політичній злагоді. Та десь в третини суперечки все ж були. Тож я вийшла з віртуалу в життя реальне. Іду спілкуватися з людьми на вулицю. Ви на вибори ходили? На камеру люди проявляють дивовижну толерантність. Не посварилися через вибір кандидата? Ні. Я солідарна з кожною думкою людини. У кожен має свою думку. Утім... Вы знаете, конечно, были конфронтации в плане того, что некоторые, разбежались политические взгляды. Конфликты были в родине, так. Хтось хоче голосувати за одного, хтось хоче за іншого. Ну, вирішили, якось все вирішили. Не билися? Як сказати? Більшість на камеру говорити взагалі відмовилися, але зізналися. Когось вибори ледь до розлучення не довели, а когось і до інфаркту та нервових зривів. К сожалению, очень эмоциональные люди, наверное, могут отреагировать и так. Это разрушает вас же, потому что вы же даете эмоции, у вас заводится вегетативная нервная система, активируется норадреналин, выбрасывается с надпочечников адреналин, значит, что происходит? Повышается давление, сердцебиение, учащается дыхание. Айди, зная это сердцебиение или повышенное давление на сегодняшний момент, если это будет часто происходить, к чему это приведет? Естественно, это всевозможные психосоматические расстройства. Та не лише в Україні вибори наче різновид масового психозу. Хейтерська лихоманка добряче потрусила американців, коли Дональд Трамп і Гіларі Клінтон пішли у президенти. Прихильники Трампа висміювали Гіларі. Я просто не терплю того, що ця жінка така корумпована. Якщо вона виграє, то зруйнує життя дітям та літнім людям. Вона має сидіти у в'язниці. А прихильники Гіларі, на чим світ стоїть, мочили Трампа. Його активно бойкотували, критикували і навіть в психічних розладах звинувачували. А ще по всій країні влаштували акції протестів. Але Трамп саме на цій хвилі хейтерства і виплив, і став президентом, хоча й досі подобається не всім. А от у Великій Британії досі доволі гаряче. Британці усе ще розколоті навпіл через Брекзит. Віртуальні сварки та взаємні образи періодично виливаються у вуличні акції. Або ще гірше – в насильство. У Британії навіть вбили проєвропейську депутатку із вигуками «Британія понад усе». Та шквальні емоції і в Америці, і в Британії все ж стихли. А от в Україні у самому розпалі. Та й кульмінація попереду. Вже скоро вибух передвиборчих емоцій буде на НСК Олімпійському. Адже саме тут на стадіоні фаворити виборчих перегонів з'їдуться на дебатах. Принаймні виклики кинуті і прийняті. Тому людям чрезмірно емоціональним, людям після 55 років, тим пацієнтам, які знаходяться в групі ризику по ішемічній болезні серця, звісно ж, я бы не рекомендовала вообще смотреть телевизор. Ну а если мы все-таки хотим быть сопричастными к тому, что происходит, пожалуйста, научиться перед дебатами контролировать свои эмоции. Загалом проводити дебати – давня політична традиція. Хоч для України і не є звичною. На минулих і позаминулих виборах їх не проводили. Можливо, через це українці сприймаються як надто серйозне дійство.
Хоча насправді це насамперед політичне шоу із обов'язковою інтригою, взаємними звинуваченнями і акторською грою. Яскравий приклад ті ж непримиренні Трамп та Гіларі. А ви розповідаєте ворогові все, що хочете зробити? Ні, це не так. Не дивно, що ви боретеся з ІГІЛ усе своє свідоме життя. Вони сходилися на дебатах кілька разів. Уже під час другої зустрічі демонстративно припинили тиснути одне одному руки. Місце проведення дебатів для західних політиків не надто важливе. В Америці політичні спаринги проводять переважно в університетах, в Європі – в телевізійних студіях. А тепер українці можуть створити новий тренд. До речі, завжди і в нас, і на Заході дебати і вибори породжували купу жартів і мемів. Це дуже добре, бо перетворює шквал агресії та негативних емоцій на сміх. И что бы ни происходило вокруг, все равно нужно стараться, во-первых, щадить близких, не разрушать своими взглядами семью. Каждый имеет право на свое мнение, и надо уважать чужое мнение прежде всего. Я понимаю, что хочется, чтобы думали так, как ты. Бо все це демократія, яка народжується через біль, сльози та сміх. Трави зелені, зелені, прокинули селянки зі сну. Згорають у щирості очі. Любов Кукла, Сергій Килибник, Віталія Кушмірук, В'ячеслав Фролов, Сергій Куснєцов та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Продовжимо подробиці тижня. І ось, що обговоримо далі. Полювання на неповнолітніх. Чому почастішали випадки викрадення дітей? І чи все необхідне робить держава для їх розшуку і захисту? Звіт перед богами та 11 ритуалів. Як імператор Японії іде на пенсію і що пообіцяв країні його наступник? В Японії в ці дні теж все змінюється, але от інакше, ніж у нас. Імператор іде на пенсію. Істерики та фарсу – нуль. Усе дуже чемно та красиво. Давайте разом позаздримо японцям. Наш сюжет далі. Великі мегаполіси і мільйони дисциплінованих працівників, роботи і високі технології майбутнього. А ще тисячолітні традиції, поклоніння сакурі і непохитна віра в божественність імператора. Це Японія. Цим архівним кадрам 30 років. Імператор Акіхіто сходить на хризантемовий трон. Починається нова ера – Хейсей – встановлення миру. Церемонія, яка відбулася у старовинному храмі у Токіо кілька тижнів тому, одна з 11 обов'язкових, не така помпезна. Про неї розповідають мало. У тому ж убранні, що й 30 років тому, його може одягати лише імператор, Акіхіто звертається до богині Сонця, просить дозволу зійти з престолу. Мені вже за 80, і, на щастя, я у доброму здоров'ї. Утім, мій фізичний стан поступово погіршується, і виникає занепокоєння, що незабаром мені може стати складно виконувати обов'язки символу держави. Син неба стомився і хоче піти на відпочинок. Такого не траплялося останні 2 століття. Я здивований! Це кінець ери Хейсей, до якої ми всі звикли! Нинішній рік в Японії водночас і 2019-й, як в усьому світі, і 31-й рік ери Хейсей. А вже 1 травня країна почне новий відлік. Назва нової імперської ери в Японії – Рейва. Приблизний переклад – ера порядку, гармонії та квітучого миру. Уперше назву взяли саме з японської літератури 7 століття. Раніше запозичували з китайської. Її кілька місяців обирали вчені та урядовці. У цілковитій ізоляції, навіть без мобільних телефонів, щоб не розкрити секрет. Ми обрали таку назву, тому що, на нашу думку, вона найкраще втілює наші сподівання на майбутнє. Японці новину сприйняли схвильовано. Для них назва нової ери символізує дух часу. А ще ці ієрогліфи друкують на монетах, календарях, перших шпальтах газет і водійських посвідченнях. Відколи імператор оголосив про зречення, ми затримували виробництво календарів. Нарешті оголосили нову назву, і ми можемо працювати далі.
Наступний імператор – принц Нарухіто. Хоча він і обіцяв дотримуватися курсу свого батька, від принца чекають змін. Монарх не раз натякав, хоче, аби життя імператорського двору стало більш відкритим. На трон він зійде 1 травня, рівно о півдні, з настанням ери Рейва. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер». От Україні до ери квітучого миру ще дуже далеко. Цей тиждень на фронті приніс трагічні втрати. Загинула відома волонтер та боєць Яна Червона. Її знали за позивним «Відьма». В Яни залишилося двоє дітей. Загалом на Донбасі зараз загострення. Ворог поводиться нахабніше, каже наш військовий кореспондент Ігор Левинок. Селище Золоте, а ось наслідок ворожого обстрілу з великокаліберної артилерії. Людська хата зруйнована вщент, і тільки якесь боже провидіння врятувало родину пенсіонерів, які мешкали в цій оселі під час обстрілу, а це було вночі, їх просто не було вдома. Руїни та згарище – ось що побачили господарі цієї садиби на ранок. У будинок поцілив артснаряд. Добре, що я не був вдома. Тому що мене побило. А жінка теж виїхала до сина. Ну, вона не виїхала в гості, поїхала до сина, до внука на годовщину. І ще один снаряд вибухнув у саду за сусідською хатою. Від розриву залишилася глибочезна вирва. Через 7 метрів вдом. Якщо б попала вдом, було б нам все. Літальний сход. Троїм чоловіком. То есть наших рядом даже никогда не было. Позиции все находятся за селом. Совершенно спокойно бахнули запрещенным калибром по жилому сектору. В последнее время начали бить именно по жилым домам. Армійці розповідають, бойові дії тут істотно посилилися. Осередок протистояння на Луганщині, околиці Золотого, хутір Вільний, район Новозванівки. Стрілецькі бої, снайперські дуелі і ворожа артилерія. Утром, в обід, вечером і ночью. Був би ще п'яте время суток, вони б і в п'яте время суток теж, мабуть, стріляли. Активність окупантів наші військові гасять вогнем у відповідь. Є жертви з обох боків. Захисники Золотого розповідають, днями в бою загинув 20-річний солдат. Стояв в окопі і, скоріше всього, це був снайпер, тому що пряме попадання в голову було. І ще одна трагічна звістка з фронту. На Луганщині загинула кулеметниця батальйону «Донбас Україна» Яна Червона та навідник бойової машини Олександр Мілютін. Це сталося під час артобстрілу українських позицій. У бліндаж, де перебували бійці, влучив фугасний снаряд. По нашим розвідданим, 100% працювали російські спеціалісти, в кавичках. Вот. До этого там были обнаружены техника, которая может быть на вооружении только у российских войск. Харків'янка, відомий волонтер Яна Червона, пішла захищати Україну у 16-му. Це одне із її останніх інтерв'ю. Жінка мала принципову позицію – не служити у штабі, а воювати на передовій. Благодаря вот этому всему ми взагалі поняли, що таке Україна. Я выучила гимн Украины. У меня появились первые веночки, первые вышиванки. Я начала с детьми дома разговаривать на украинской мове. Це було пов'язано з намаганням показати, що ми тут, ми той важель, про якого не треба забувати. Важель – це Російська Федерація. І у нас теж є те, чим відповісти, і як зробити так, щоб стабілізувати ситуацію. Протягом останніх днів наші розвідники провели кілька вдалих операцій. Результат – знищена ворожа техніка і боєприпаси. Це унікальні кадри наших спеців. Так палає КАМАЗ найманців, завантажений під зав'язку боєкомплектом. А від цієї операції розвідників окупанти ще навіть не встигли оговтатися. Армійці знищили вантажівку «Урал», яка підвезла набої з так званого російського воєнторгу. На кадрах видно, як з укриттів вибігають четверо бойовиків. Троє загинули. Когда они уже разгрузят это все, и это все полетит в нас, это уже, ну, с этим сложно бороться. Намного легче пресечь это, скажем так, в момент выгрузки. Розвідник розповідає, найманці гуртуються, приймають підкріплення. Приїжджають или новые подразделения, или новое вооружение.
То есть противник, это уже не тот противник, который был в прошлом месяце, даже тот, который был 2 недели назад. То есть они постоянно наращивают силы. Та армійці певні сил і засобів протистояти у них задосить. І це розуміє супротивник, тож найманці постійно намагаються підірвати моральний стан наших бійців. Надсилають провокативні смски. Солдат, проти кого ти воюєш, кого ти захищаєш, тебе придають. І тебе поставляють, як пушечне м'ясо на убой. Утім, такі повідомлення солдати серйозно не сприймають. Більше переживають за те, кого українці оберуть наступним президентом. З Луганської області Ігор Левонок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Петро Порошенко встиг сьогодні побувати і на Одещині. Там відбулись випробування новітньої української зброї – комплексу крилатих ракет «Нептун». Він призначений для ураження морських та берегових цілей. Усі складові та комплектуючі «Нептуна» вироблені в Україні. Сьогодні, ви бачите, за моєю спиною у нас і курсанти наших інститутів. Вони ще на етапі підготовки до прийняття на озброєння вже осваюють новітню техніку. Це робиться для того, щоб надзвичайно скоротити період, який буде дозволяти бойове використання у випадку поширення агресії проти нашої держави з боку противника. Противник сьогодні намагається закрити небо, використовує засоби радіоелектронної боротьби, намагається перешкодити нашим випробуванням, але це створює реальні умови бойового застосування зазначених ракет. Ніяких там пом'якшених умов. Сьогодні ми готові до того, щоб завершити іспитання і за моїм наказом в надзвичайно короткий термін поставити на озброєння. Країни НАТО цього тижня святкують ювілей – 70 років організації. Всі зібрались у Вашингтоні, але говорити доводиться про несвяткові речі. Зокрема, про агресію Росії проти України. Які нові санкції пообіцяли у Сполучених Штатах? Дізнайтесь з наступного матеріалу. План для Чорного моря. Його давно вже чекають від НАТО. І США, і Європа відповіли на агресію Росії на Азові санкціями, та військові експерти запевняють, цього недостатньо. У високих вашингтонських кабінетах з'являються прогнози, один тривожніший за інший. Повзуча російська експансія, аж до блокування українських чорноморських портів. Не отримавши достатньої відсічі після інциденту на Азові, Москва може спробувати взяти під контроль і Чорноморський басейн. Тому потрібен комплекс дій для стримування Росії. Пропозиції, які можна було б включити в Чорноморський пакет, багато. Від створення групи швидкого реагування в румунському порту Констанца до будівництва бази НАТО на Чорному морі. Але рішення має бути одноголосним. І обговорити всі можливі шляхи зібралися якраз у Вашингтоні на цій міністерській зустрічі. Вони зустрічаються, тиснуть руки, неформально обговорюють питання. Генерали, перші особи НАТО, головні дипломати країн Альянсу. На порядку денному вашингтонських переговорів і фінансування колективної безпеки. Коли кожен член НАТО виділятиме 2% свого ВВП, а не розраховуватиме лише на допомогу штатів. І ситуація в Афганістані, і боротьба з тероризмом. Але це перше ранкове засідання, цілком присвячено протидії Росії. Головний чинник ризику зараз – Росія. Агресію, яку всі ми нещодавно бачили у Керченській протоці, коли Москва захопила українські кораблі і запроторила моряків у в'язницю. Ось про що ми будемо говорити на міністерській зустрічі. Маємо бути впевнені, що у нас є чим дати відсіч російській агресії. Для цього і розглядають Чорноморський пакет. Його запропонували господарі саміту американці, а затвердити повинні одноголосно. Це одне з головних правил Альянсу. І водночас одна з головних перешкод. Адже часто ініціативи одних країн наштовхуються на обережність інших. Тож про що все ж вдалося домовитися? Ми домовилися про пакет, суть якого більше спостереження, більше навчань та інших заходів, які, на нашу думку, необхідні в цьому регіоні. І, звичайно ж, допоможуть нашим партнерам – Грузії та Україні. НАТО збільшує військову присутність у Чорноморському регіоні. Більше військових кораблів, в Румунії розквартирована мультинаціональна бригада. У нас є там і повітряні судна.
але жодних деталей. Частково з міркувань безпеки, частково, щоб гучними заявами не зруйнувати згоду 29 членів Альянсу. Тож більше подробиць ми дізнаємося в кулуарах від американських дипломатів. За їхніми словами, йдеться в першу чергу про відправлення у Чорноморський басейн військових кораблів НАТО. Для НАТО это необходимо, чтобы защищать вообще эту территорию, потому что это угроза не только для Украины, но и для наших союзников, которые в Черном море. Рассматривается там это присутствие воздушное присутствие НАТО в Черном море, в этом регионе. Йдеться про посилення повітряної розвідки, дані якої передаватимуть українським військовим. У Києві їх отримували і раніше, але не всі. А есмінці Альянсу повинні і стримати Росію, і забезпечити свободу судноплавства. Більше кораблів країн НАТО спрямують у Чорне море, аби забезпечити вільний прохід українських суден у Керченську протоку та Азовське море. Це дуже важливо для причорноморських країн, щоб їхні води були безпечними, а басейн Чорного моря – вільним від російського втручання. За нашою інформацією, домовленості доволі детальні, і на їхній основі залишилося тільки розробити дорожню карту, календар нових спільних навчань, план відвідування кораблями НАТО чорноморських портів, зокрема й українських, графіки моніторингу ситуації з повітря. І головне завдання – утримати Москву від ескалації. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Україна не зможе обійтися без допомоги МВФ. Такі висновки зробили у Всесвітньому банку. Виявляється, що у 2020 році нашій державі доведеться домовлятися про нову програму співпраці з фондом, бо щороку потрібно віддавати 11 мільярдів доларів на обслуговування боргу. Отже, з кредитної голки поки не зіскочимо. Кабмін готує революцію на ринку ліків. Урядовці вирішили повернути державне регулювання цін. Щоб зменшити вартість медикаментів, уряд доручив Міністерству охорони здоров'я вже з 1 липня встановлювати граничні ціни на найпопулярніші препарати. У переліку більше 400 найменувань. У грошовому вимірі вони становлять близько 80% від загального обсягу. Визначені і максимальні торговельні надбавки. Загалом Володимир Гройсман обіцяє суттєве здешевлення ліків. По цінам на ліки треба максимально швидко впроваджувати, тому що ми бачимо, яка різниця реально в цінах. Це я наголошую на тому, це наша боротьба за те, щоб не завищували ціни на ліки. Ну, майже 300 препаратів ми довели, і по всім 300, ви бачили, від 10 до 40% є зниження, навіть більше, але в середньому це 10%, це вже немало. Але саме головне, там же є ліки, от ви зробили перелік, які закуповують заклади охорони здоров'я, ну, наприклад, лікарні. І ми бачимо, що між лікарнями є різниця в ціні дуже серйозна. А як ми бачимо з цього переліку, то різниця в цінах є достатньо серйозна, в 3, в 4, в 5 разів. Тому треба дуже достатньо жорстко в цьому питанні діяти. В Україні все частіше зникають діти. Торік кількість таких випадків зросла на 3000. І кожний – це окрема історія та драма. Діти просто губляться, тікають з дому. Але найстрашніше – їх іще й викрадають. От який процент малюків знаходять? Як дітей шукають в нас і як в Америці? Наталя Шумакова розповість. 10 тисяч заяв щороку про зникнення дітей. В Україні кожної години щезає чийсь син або донька. Як вона пропала, так і ждала, що вона прийде, і двері не закривала, думала, що зараз прийде. Тяжело, звісно, було одразу. Зараз, звісно, я сподіваюся, я жду. Світлана чекає на свою доньку уже ось 14 років. Юля пішла до подруги у сусідній будинок і не повернулася. Дівчинці було лише 9 років. Та вона вийшла, вона взяла кульотик, я говорю, ти куди? Я говорю, вішеньки подарувати, все. Я коли на балкон вийшла, я не думала, що більше її увижу. Рукою помахала і улыбнулася, побіжала. Батьки Юлі звернулись до міліції наступного дня. Правоохоронці почали пошуки, опитали сусідів, родичів, друзів. Але досі про долю дитини невідомо нічого. Я кожен день жду її, сподіваюся. Хочеться, щоб я цим мечтам, хочеться, я завжди говорю, щоб вона знайшлася, так обняти хочеться, не пускати. Їх теж досі
досі шукають. Ось уже 6 років двох підлітків Максима Шкварка та його друга Рубена, які таємничо зникли у Львові. Що зараз із дітьми, не знає ніхто. А про цю історію пишуть у всіх американських ЗМІ. У Кентукі 14-річний підліток сам прийшов у поліцію і заявив, що він Тімоті Піц. Мовляв, його викрали ще 8 років тому. І весь цей час утримували двоє чоловіків, які постійно мандрували автомобілем. Утекти хлопцю вдалося лише зараз. Правоохоронці перевіряють, чи говорить він правду. Взагалі статистика дитячих зникнень по всьому світу шокує. В Україні теж. Кількість зниклих дедалі зростає. Якщо 2017-го батьки подали 8 тисяч заяв, то торік – 11 300. В цьому році вже було близько 2 тисяч повідомлень про зникнення дітей. Поки що не знайдені 12 дітей. Наприклад, сьогодні за добу зникло 31 дитина, з них ще 9 не знайдено. Якщо в сім'ї зникла дитина, батьки повинні повідомити у правоохоронні органи негайно, а поліція має негайно починати пошуки. Якщо це маленькі діти, там, зокрема до 11 років, взагалі піднімається по тривозі весь гарнізон поліції того регіону, в якому зникла дитина, чи того міста, чи районного центру. Насправді є багато різних міфів про розшук дітей, що 3 доби, взагалі такого навіть немає в нормативних документах. Цього хлопчика знайшли на залізничній станції під Києвом. Про себе він розповідав тільки, що його звуть Денис. Не назвав ані прізвища, ані адреси. Небайдужі опублікували фото дитини в одній із груп у Фейсбуці. І за кілька годин батьки знайшлися. Їхній син просто загубився. Сообщения мы публикуем довольно часто о том, что пропадают дети. Иногда имеет место ненадлежащее отношение родителей, когда дети теряются, куда-то уходят сами, их находят замерзшими, сидящими где-то на лавочке. Ну и в этом плане, конечно, нужно всім гражданам сразу бути на чеку, обращати внимание, визвати поліцію, визвати скору. За статистикою, 90% дітей знаходять у першу ж добу. Однак залишається ще 10 без блискавичного хеппі-енду. Особливо, коли йдеться про викрадення. Ця резонансна історія сталася торік у грудні. Ось відео з камер спостереження. Дорослий чоловік намагався викрасти 8-річного хлопчика, який сам ішов додому з гуртка. Він попросив дитину допомогти йому з планшетом у тихому місці. На щастя, в цей момент хлопчику зателефонувала його мама і наказала тікати, чим його і врятувала. Тож найперше, чому мають навчити батьки дітей, за жодних обставин нікуди не йти з незнайомцями на вулиці. Та найчастіше діти зникають із власної волі, просто тікають. Підлітки – це теж проблема, тому що це перехідний період, вони вже вважають себе дорослими, і їм не подобається те, що їм там кажуть батьки, вважають, що це дурниці. І це такий теж протест, своєрідний процес, протест, коли йдуть і потрапляють в різні ситуації. Важно розуміти, яка потреба у дитини за цим стоїть. Іноді за цим може стояти потреба привлечення уваги. Тобто я ухожу і таким образом звертаю на себе увагу. За цим може стояти якийсь конфлікт з батьками, попытка наказати їх. Порада психологів проста. Батькам треба бути уважнішими до своїх чад. Якщо ж дитина все-таки пропала, після негайного виклику поліції варто перевірити соцмережі. Далі спробувати встановити місце перебування дитини за мобілкою. Крім того, в Україні є спеціальна гаряча лінія, куди можуть звернутися батьки. А це сайт із фото зниклих дітей. Далі соцмережі і телеефір. Головне – оперативно оповістити якомога більше людей. Найефективніший пошук, коли это быстро. Но, к сожалению, очень часто не сразу родители говорят, ищем на второй, третий день. Олена – волонтер із Дніпра. Разом із товаришами шукає зниклих дітей у співпраці з поліцією. Поліція, відділи, які займаються дітьми, звертаються до нас. І вони бросають до нас в чат. Ребята, така-то орієнтування, так, нужна допомога, іменно волонтерська. Нужно прочесати то-то, там-то. Ми швидко списуємося в цьому чаті, з'їжджаємося на цю точку локації, і там вже вместе займаємося цією роботою. Тіна – волонтер і мама 3 дітей. Сама неодноразово брала участь у пошуках, але не думала, що зіштовхнеться з подібною ситуацією. Її доньки вирішили погуляти без телефонів. Дітей шукали по всьому Дніпру. І, на щастя, за кілька годин знайшли. Я взагалі ніколи не думала, у мене діти всі
ну, научена этому всему. Не думала, что я с этим столкнусь когда-то, но столкнулась с этим и я. Прийшли, говорю, той мамі, извини, телефони мені взяли, ми гуляли. У пошуку дітей важлива масована інформатака. Це добре розуміють, приміром, у США. Там щороку зникають понад 400 тисяч неповнолітніх. Успішно діє система пошуку Amber Alert. Це коли копи оголошують тривогу, інформацію про зниклу дитину поширюють по всіх можливих каналах. По радіо, телебаченню, на придорожніх рекламних щитах і за допомогою розсилки на мобільні телефони. Результат – більш як 99% дітей повертають додому живими. Наталя Шумакова, Ірина Розова, Олена Мендалюк, Даніель Косаковський, Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». На цьому подробиці тижня закінчуємо. Далі ефір продовжить Олексій Фадієв і подробиці вибору одразу після реклами. Дочекайтесь.